У Рівному замінували кафе. До міліції зателефонував невідомий чоловік і повідомив, що у шашличній по вулиці Млинівській закладена вибухівка. Біля 22 години на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що шашлична, яка більше для рівнян відома як шашлична «Уназіма», замінована. На дану адресу був здійснений виїзд працівників слідчо-оперативної групи, були задіяні кінологічна служба, вибухонебезпечна служба. Про замінування відвідувачі та працівники закладу дізналися від правоохоронців. У цей момент у кафе перебувало шестеро клієнтів та обслуговуючий персонал. Всіх вивели на вулицю. Паніки не було ніякої. Люди організовано покинули даний заклад, щоб працівники міліції могли виконувати свої обов'язки. Був обслідуваний прилеглий периметр, саме кафе було обслідовано, але даного пристрою знайдено не було. Хто міг так невдало пожартувати, міліціонери з'ясовують. Вже встановили, що невідомий мінер телефонував із таксофона у центрі міста. Працівники кафе розповісти про подію відмовилися, не на камеру зізналися, що зовсім не злякалися. Відразу здогадались, що хтось пожартував. Втім, за такі жарти передбачена кримінальна відповідальність, кажуть у міськвідділі міліції. Невідомому зловмиснику загрожує до 5 років обмеження волі. Зараз над встановленням його особи правоохоронці працюють.